Батьки, які довозять дітей до тернопільських дитсадків із прилеглих до міста сіл, обурені. У дошкільних навчальних закладах обласного центру вимагають підтвердити місце проживання дитини довідкою із ЖЕКу чи ОСББ. Оскільки нещодавно міська рада вирішила підвищити ціни на харчування у садках дітям, які не зареєстровані у Тернополі. Якщо раніше їх батьки оплачували лише 60% вартості харчування, то тепер доведеться викласти 100% суму. Повна вартість сніданку, обіду і вечері для дітей у тернопільських дитсадках вартує 22 гривні, а у ясельних групах – 18 гривень 50 копійок. Люди вважають, що цим нововведенням міська влада порушує права громадян. В рішенні сесії вказано, що фінансове управління Тернопільської міської ради повинне розробити механізм так званих міжбюджетних трансферів. І в чому він буде полягати? Тобто населений пункт поза межами міста повинен укласти свого роду договір і перераховувати до міського бюджету певні суми за кожного громадянина, який отримує ті чи інші послуги. Суми є значними. Для прикладу, перебування дитини в садочку, якщо я не помиляюсь, 1120 гривень на місяць. Послуга є Шевченківський, що нам просто-напросто не вистачить грошей, тому що ще раз повторюся, в нас всі люди працюють в місті Тернополі, 93% населення в нас працюють в місті Тернополі, і вони не сплачують податок в сільський бюджет. Я працюю у Тернополі, я сплачую податки до тернопільського міського бюджету. В мене є в Тернополі об'єкти нерухомого майна, з яких я також сплачую податки до тернопільського міського бюджету, тому я не сильно розумію, чому цим рішенням виконавчого комітету обмежили мої права і чому говорять, що тернопільський міський бюджет не може платити за мою дитину за навчання її в садочку, оскільки я є також наповнювачем цього бюджету. Павло Іванечко каже, щоб встановити справедливість, подав на міську раду позов до суду і очікує, що її рішення призупинять. Категорично проти цієї ухвали і сільський голова Гаїв Шевченківських. Він розповідає, якщо ж, до прикладу, жителі Гаїв Шевченківських не зможуть фінансово забезпечити навчання своїх малят у тернопільських дошкільних навчальних закладах, то взагалі не матимуть куди подіти дітей. Адже у сільському садку місць для усіх не вистачає. Уже до мене звертаються люди, наші жителі, про те, що завідуючі садочки вимагають у них довідки про те, де прописані їхні діти або зареєстровані. От. Ну, це збільшує бюрократичну складову. Тож наразі Павло Іванечко очікує рішення Феміди, а тим часом до нього звертається чимало інших батьків, які хочуть спільно вирішити проблему вартості дитячого харчування. Люди запевняють, що зроблять усе, аби у дитячих садочках Тернополя умови для усіх вихованців були однаковими.